сесії міськради обговорювали формулу Штайнмайера. Ціна на газ на Миколаївщині найвища в Україні. Доброго дня, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балеєва. Не проводити вибори в окремих районах Донецької та Луганської областей без деокупації Донбасу, не відводити українські війська, заморозити імплементацію особливого статусу Донбасу. Документ з такими вимогами до українського уряду зачитали представники Національного корпусу «Свободи» та Асоціації учасників та інвалідів антитерористичної операції на сесії Миколаївської міської ради. Звернення віддали депутатам, щоб народні обранці передали його до Києва. Сюжет готується до ефіру о 19-й. Володимир Степанов розповість детальніше. Законопроєкт про ринок землі, який має запустити її продаж, на розгляді в парламенті. Хто має право купувати та які землі будуть продаватись – далі в матеріалі. У документі йдеться, купувати землю можуть лише громадяни України, вітчизняні компанії, громади та держава. У власника не може бути понад 15% земель області чи 0,5% всієї країни. Перший у черзі на покупку – орендар землі. Українці з правом постійного користування чи довічного володіння ділянкою можуть викупити її в розстрочку за 5 років. Комунальні та державні землі продаються на торгах. Іноземці ж можуть успадкувати землю, але мають продати її протягом року. Нагадаємо, законопроєкт про ринок землі минулої п'ятниці на розгляд Верховної Ради передав прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Роздрібна ціна на природний газ для абонентів приватного акціонерного товариства «Миколаївгаз» найвища в Україні. Про це свідчить інформація на сайті Міністерства фінансів України. За один метр кубічний люди платять 6 гривень 59 копійок. Чому така ціна на газ на Миколаївщині, пояснив фінансовий директор приватного акціонерного товариства «Миколаївгаз» Сергій Черніков. Тариф на даний момент становлюється на підставі наших фактичних витрат. У нас один з найбільших, зважаючи на зношеність мереж, зважаючи на великі об'єми по структурі нашої ціни, один з найбільших об'ємів газу на ВТВ. Це той, який технологічний газ витрачається. Зважаючи на це, можливі якісь плюси, мінуси, перекоси на підприємство. Крім цього, на це впливає довжина мереж, кількість ГРП на газових мережах, кількість регуляторів на наших мережах, скільки людей перебувають на якому тиску, на середньому або низькому. Це все витрати, які потребують кожну область розглядати індивідуально. Припустимо, якщо ми візьмемо те ж саме село. Село може перебувати на великій відстані від газопроводу низького тиску, а там може бути підключена одна тільки людина. Але так як воно знаходиться на нашому балансі, то ми змушені його обслуговувати. І змушений туди з певною періодичністю виходити слюсар. Ми повинні його туди привезти, ми повинні заплатити заробітну плату. Регулятор на даний момент перевіряє, бачить наші витрати. І щорічно. Фактично раз на 2 роки проходимо перевірки і всі витрати він підтверджує. Нам не сказали, що ми витрачаємо кошти не за цільовим призначенням. Нагадаємо, з 1 травня 2019 року Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» ввела новий механізм визначення регульованої ціни на газ, яка тепер може змінюватися щомісяця. В структурі цієї ціни закладено тарифи на транспортування палива «Укртрансгазом», тарифи на вартість природного газу для населення на територіях ліцензованої діяльності різних постачальників, облгазів та міськгазів для побутових споживачів можуть бути різними. І це була остання інформація випуску. Більше новин дивіться о 19-й. До зустрічі в ефірі.